вартість проїзду у тролейбусах може зрости до 5 гривень. Про це говорили на громадських слуханнях у Чернівцях вчора, а ми сьогодні це обговоримо з гостем програми. Після новин це депутат Чернівецької міської ради Юрій Бурега. Я вас вітаю. Доброго дня. Мова йде, що можуть підвищити ціну на проїзд в тролейбусах до 5 гривень, але я так розумію, що все до цього йде, так? Обговорили вчора на громадських слуханнях, але остаточне рішення за виконавчим комітетом міської ради, так? Як ви гадаєте, прийме таке рішення виконком? Ми можемо гадати тільки, яка думка, яке прийме рішення виконавчий комітет, але разом з тим є економічні обґрунтування, є економічні закони, і їх обдурити просто неможливо. Якщо на сьогоднішній день, від того часу, коли змінювався тариф, пройшло вже більше 2 років, і змінилися практично всі складові, які формують тариф, то що би ми не говорили, чи скільки має заплатити пасажир, різницю все одно буде платити як не людина, то бюджет. Тобто все одно платник податків має заплатити організація, яка проводить ці транспортні перевезення в місті Чернівцях. І про 5 гривень говорилося вже навіть не один рік, а і раніше в тому числі. Єдине, що за останній рік дуже сильно зросла ціна на електричну енергію, мало того, що вона зросла для громадського транспорту, вона ще має платитися авансово, тобто наперед. І це є велика проблема для комунального підприємства, який електричного транспорту, який перевозить найбільше пасажирів в місті Чернівцях. Угу. Але ви розумієте, що люди хвилюються, чернівчани хвилюються, так? Заробітні плати не зросли, як-ніяк 5 гривень – це вже трошечки вища ціна. Звичайно, перш за все, ми повинні працювати, той, хто приймає рішення, цілісно. Якщо сьогодні пенсіонер чи людина, яка не має фінансової можливості платити щоденно вже підняту ціну, то тут вступає в дію різні важелі компенсацій, пільг і субсидій в тому числі. І саме для таких категорій населення це повинно працювати і надалі. Разом з тим, працездатне населення точно може заплатити 5 гривень, а не 3 гривні. Але для цього повинні працювати всі складові, які ми вимагаємо від перевізника. Перше – це якісне надання послуг, це є вчасно мають їхати, дотримуватися графіку. Ці тролейбуси мають бути якісними, чистими, охайними. Вони, ті люди, які в них працюють, і водії, і кондуктора, вони мають бути ввічливими. Це також є частина наших послуг, які ми хочемо отримати якісними. Ви кажете, мають бути, а вони такими є зараз? На жаль, ми сьогодні маємо багато запитань до перевізників всіх, які сьогодні надають ці послуги. Як до транспорту електричного, які надають послуги, так і до транспортників, які їдуть на автобусах. Є питання, і це питання мусить бути пов'язане з тарифом також. Тому що відірвати, ми піднімаємо тільки тариф, а якість не міняється, це неможливо, це неправильно, і це повинно бути спільно розглядатися в комплексі. Угу. Працівники ЧТУ зацікавлені в наданні якісних послуг? Вони повинні бути зацікавленими. Перш за все, сьогодні керівники міста мають поставити їх перефактом, правильно? Звичайно, є умови, які підписуються, ми будемо компенсувати оцю різницю в тарифі. Сьогоднішній день це, наприклад, 1.50 гривня, і ми будемо виплачувати вам цю різницю тільки в тому випадку, якщо ви надасте якісну послугу. Угу. Сьогодні, дякувати Богу, ми маємо технічну можливість контролювати ці всі якість надання послуг, періодичність надання, скільки є тролейбусів виходить, на який маршрут. І саме це і задача влади – проконтролювати і заплатити тільки за надані послуги і за якість наданих послуг. Угу. Що зараз коїться з транспортом в нашому місті? Наше місто може похвалитися, ми маємо достатню кількість тролейбусів чи ні? Я, звичайно, хочу вас спитати про, як ці тролейбуси функціонують і курсують вулицями нашого міста. На жаль, на сьогоднішній день місто, особливо центральна частина міста, повинна працювати виключно громадський транспорт з електричною тягою. І ми повинні поставити собі, ми, депутати міської ради, міська влада, керівництво міста, поставити чіткі терміни, коли наш громадський транспорт вийде, особливо в центральній частині міста, виключно на електричну тягу. Тому що це екологічний транспорт, ми повинні думати за здоров'я своє і за здоров'я своїх дітей. І саме екологічний транспорт, і електробуси, і тролейбуси повинні брати верх над двигунами внутрішнього згорання, які влаштовані автобуси. І на сьогоднішній день тролейбусів не вистачає, щоб повністю замінити.
На жаль, в тому числі сітка, яка сьогодні є, вона не відповідає сьогоднішнім вимогам. Є сьогодні накладання автобусних на тролейбусні маршрути. У нас сьогодні є дублювання, у нас сьогодні недотримання графіку, і саме ці речі повинні працюватися Злагоджено, звичайно, контролюватися. Я би вважав, що на сьогоднішній день, наскільки є проблематичним транспорт в місті, то на рівні заступника міського голови або на рівні директора департаменту житлово-комунального господарства має бути окремий підрозділ, який буде контролювати, впорядковувати це питання, тому що настав час, що ми бачимо, скільки транспорту, загалом транспорту, не тільки громадського, в цілому в місті, наскільки збільшилося, що не вводити окремі полоси для виключно громадського транспорту. Оці забирання дублювання транспорту і дотримання графіку призводять до колапсу. І не треба, щоб в місті випадав сніг, щоб ми побачили, що тут є проблеми. Ми бачимо щоденно, що є місця, де проїхати 1 кілометр містом, треба затратити 20, 25, а то й 30 хвилин, щоб проїхати 1 кілометр містом. Це є проблема в цілому і громадського транспорту загалом. Мер Олексій Каспрук за вітчизняні тролейбуси, так? Але я знаю, що давно вже йдуть розмови, що краще, так? Вітчизняні тролейбуси, наші, чи все-таки, хай буде, можливо, вживані, але все-таки з Європи. Ваша думка? Тут повинно бути на сьогоднішній день різні підходи, але разом з тим у нас є вже вулиці, які ми можемо дозволити собі пускати новий транспорт. Ми бачимо сьогодні 9-й маршрут, який дав гарну альтернативу заїзду в центр міста через Руську. Сьогодні був виключно через Руську. Сьогодні це Винниченко, проспект і Герої Майдану. Там досить пристойні вже відносно нашого міста дороги, і туди ми можемо купляти новий транспорт, який ми це зробили, і пускати туди, в тому числі з автономним ходом. І саме на цей маршрут, на ці маршрути повинні йти вже нові якісні тролейбуси. Угу. Разом з тим, така вулиця, як головна, сьогодні не витримує нових тролейбусів, тому що їхня конструктивна спроможність витримувати навантаження бруківки та й просто поганого асфальту просто не витримує ніякої критики. Нових вітчизняних не витримує, так ви хочете сказати, так? Вітчизняних, так. Звичайно, бо сьогоднішні тролейбуси сьогодні не будуються з рамою, вони сьогодні будуються з фермою, де тоненькі трубки, так сказати, грубо витримують весь це навантаження і дороги, і пасажирів, і всіх конструктивів, які сьогодні складають тролейбуси. І ми бачимо приклад 11-го тролейбусного маршруту, який сьогодні з'єднує південну частину міста Чернівців з Садгорою. Ті 4 тролейбуси – це 382, 3, 4, 5, які ми купили і запустили його 19-го, відповідно, 2 квітня минулого року і 31 травня. Сьогодні 383 взагалі не виходить вже півроку, тому що не можуть відремонтувати. Сьогодні конструктиви не відповідають нашим вулицям, бо наші вулиці не відповідають сьогоднішнім нормам, можливостям тролейбусного конструкторського всього складу. Добре, чому ми тоді не можемо закупити? Тролейбуси, які ми купили, і вживані з Європи, Шкоди, особливо Хеси, останні 10 штук, вони є сьогодні тими, які точно забезпечують частину міста і громадського транспорту якісним, якраз наданням якісних послуг. Ці тролейбуси мають раму, вони мають ходову від Вольво, вони мають двигуни від Шкоди, які є і економними, і ті ж Вольво 3, які їздять на другому маршруту вже 8 років, доказали, що вольвовська ходова є найкраща для наших доріг. Вони вже 8 років їдуть практично без якихось поломок для ходової частини. А це те, що найбільше ламається в нових тролейбусах, які ми закупили за величезні кошти. Бо якщо ми купили за 1 620 000 гривень один ХЕС, то за новий ми в цьому ж році закупили за 8 мільйонів. А він ламається значно більше, кожен із них, ніж оці 10, які ми купили швейцарські. От саме такі тролейбуси повинні бути в Чернівцях. На жаль, поки ми не зможемо зремонтувати всі дороги, щоб відповідали стандартам сьогодні європейським, та й просто відповідним тим, які ми би хотіли бачити хоча б в Чернівцях, як ми сьогодні бачимо Герой Майдану, проспект і декілька інших таких вулиць. Скільки ще хорошого транспорту нам треба?
нам для того, щоб ми закрили центральну частину міста Чернівців електричним транспортом, потрібно мати десь в межах 100-120 тролейбусів, які будуть 100 виходити на лінію і десь біля 20 бути в запасі, щоб ми могли чітко виконувати графіки і центральну, виключно центральну частину. Бо в нас є більше 200 одиниць автобусів і тролейбусів, які сьогодні їдуть. Але ми бачимо тенденцію в Європі, де не тільки спарені, а вже трьохсекційні автобуси і тролейбуси виходять на лінії. Так. Це економить, зменшує собі вартість проїзду. Це сьогодні те, що є сьогодні одним із найбільших проблем. Навіть не кошти, навіть не тролейбуси, а водії, яких є сьогодні обмаль у Чернівцях, взагалі в Україні тролейбусників. І це дає можливість з одним водієм вести більшу частину пасажирів. Якщо подвійний сьогодні норма так. Це 170 пасажирів, то одинарний це 105 пасажирів на новий МАЗ. Тому сьогодні подвійні тролейбуси забезпечують якість, комфорт саме перевезення в місті Чернівцях і в інших містах. І це і тенденція у світі – збільшення кількості вмісткості пасажирів в громадському транспорті. От, власне, зараз вже можна запланувати купівлю тролейбусів з Європи? От, до прикладу, завтра вже буде сесія міської ради. Будуть затверджувати бюджет на наступний рік. Знаєте, такі тролейбуси, як Хесе, вже навіть ті в Швейцарії, які хочуть списувати, вони списують не тому, що вони вже не добрі, вони не якісні, вони дуже якісні, але в них є двигуни внутрішнього згорання. І до 2025 року в Швейцарії залишується виключно громадський транспорт, те, що я говорив вище, виключно електричною тягою. І вони змушені їх поступово виключати, закуповуючи на їхні місця тільки виключно з електричною тягою. І ті тролейбуси вже, в тому числі Італія, багата країна, вони закуповують ті швейцарські Хеси. Інші країни Європи, особливо Східної Європи, вони купляють оці тролейбуси, які з Європи, і вони... Правильно керівники думають, звичайно. Не експлуатують. Так. Але ми точно не можемо сьогодні купляти МАЗи, бо сказати, що Т-203... Те, що в нас сьогодні є з автономним ходом, він є вітчизняний. Там вітчизняного жодного агрегату. Це першої комплекції салон, який приходить з Мінська, з Білорусі, комплектується ще додатковими молдавською електронікою, двигуном, можливо, російським навіть, таке може бути, або прибалтійським, заднім мостом німецьким і випускається на лінії в Україні. Там нічого, крім скручення декількох болтів, декількох агрегатів українського немає. На жаль, у нас є тролейбуси українського виробництва. Це Богдан, це Барвінок і це Електрон, які сьогодні їздять по Україні. Але, на жаль, якість сьогодні ще їх і ціна якісно не відповідає нашим можливостям. Купити по 10 мільйонів гривень Електрон, чинівці сьогодні не зможуть. Хоча і якість сьогодні ще його, те, що я говорив на початку, там немає рами. Вони будуть мати те, що маємо сьогодні з МАЗами. Будемо мати величезні проблеми з ходовою частиною. Ви знаєте будову тролейбуса? На щастя, я мало того, що я енергетик, я знаю цю енергетичну частину в цілому. Для того, щоб мені там керувати самим тролейбусом або цілим підприємством, мені багато не потрібно було би війти в курс справи, бо кожне підприємство чи кожен якийсь окремий підрозділ має певні нюанси, але навчитися дуже швидко. Я починав свою трудову діяльність з виробництва подібних агрегатів, конструкцій, і свого часу мав величезну співпрацю з львівським ЛАЗом, де ми постачали частину продукції, і я на заводі дуже багато працював в тому числі, і знаю практично досконало будову і тролейбуса, і автобуса, і подібних їм агрегатів. Ми з вами говоримо про розвиток транспорту в нашому місті, але я не можу у вас і спитати, а чи не варто наше місто, а можливо саме центр, і розвантажити якось від транспорту? В цілому нам треба обов'язково розвантажувати, бо та центральна частина Чернівців, яка спроможна пропустити 35 тисяч розрахункових, 35 тисяч одиниць техніки, сьогодні має в місті біля 100 тисяч. І напевно, що дуже скоро стане питання, щоб ми запускали тільки половину транспорту наявного в місті Чернівцях, бо ми бачимо, що твориться особливо в центральній частині міста, та не тільки в центральній. На узбіччі доріг сьогодні стоїть і по ліву, і по праву сторону величезна частина, кількість приватного транспорту, де, не приведи Господь, випадає сніг, а він точно буде, і в цьому році також, прочистити ці дороги практично неможливо, тому що завантаження є дуже великим.
особливо вся центральна частина від Богдана Хмельницького і до проспекту, ну, пройтися, подивитися, знайти вільні місця. Не може, і не тому, що сьогодні ну, немає сформованості, також є проблема зупинок і стоянок. Угу. І просто завантажені сьогодні вже місто не може проковтнути таку величезну частину, фізично не може проковтнути. Ну і та частина міста географічно, яка зветься Рощею, не має тої технічної можливості об'їзду через північно-північно-західну частину. І це спричиняє те, що по головній, по Герою Майдану, по Руській, там десь трошки по проспекту і Комарова Південно-Кільцеві рухається основна частина транспорту, а от зі сторони Роші там ну, практично транспорту немає. Ну і звичайно Садора, вона є десь частиною міста, але вона віддаленою частиною міста. Там вулиця Хотинська також завантажена, одна із найбільш вулиця громадським і загальним транспортом, тому що там також треба робити і об'їзні, і мале об'їзне кільце. Програма у нас розроблена, в тому числі разом з GIZ ми працювали над програмою інтегрованого розвитку, і там є також передбачені будівництво малих об'їзних кілець. Але це все впирається в кошти. Так. На Соборній площі планували раніше підземний паркінг? Так, це було вже років 10 назад тому. Робити реконструкцію площі Соборної, в тому числі з підземним паркінгом. Скоріше за все, ми колись до цього дійдемо. На жаль, сьогодні, знову ж таки, фінанси не дадуть можливість. Я думаю, що місто і не повинно би вкладати свої фінанси. Це треба дати можливість приватному бізнесу, дати можливість будувати підземний паркінг, в тому числі якісь торгові площі для зацікавленості для них. І тоді оцей симбіоз дало би можливість велику частину транспорту заховати під землю, це було би добре в цілому для міста і центру, зокрема. Угу. Тому що ну, ми не маємо в інших місцях сьогодні вільних площ, де ми могли б влаштувати паркінг. Угу. Ви помітили, що саме в Чернівцях зараз збільшилась кількість заторів? Ми не столиця, ми не мегаполіс, але затори в місті існують. Я вчора їхала в 3-й годині, о 3:30. Ну, це не час пік, ну погодьтеся. Не час пік, але ми бачимо, що ну, практично в місті Чернівцях немає тої години, де б не було хоча б на якихось вулицях оцих корків. І чекаєте, що немає снігопадів? Немає. А ми побачили 1 грудня неділя, вихідний день, в понеділок зранку величезні корки по місту. Ну і не тому ж не тільки тому, що випав сніг, а тому, що вони є щоденно, і це є проблемою для міста Чернівців. Бо, хоч ми великою територією в цілому маємо там більше 15 тисяч гектарів, але разом з тим, оця центральна частина правобережжя, вона є дуже завантажена транспортом. І ну тут треба як об'їзну велику транспортну артерію через Винниченка, як Хотинську відводити, так і центральну головну, яка є головною артерією транспортною в місті, як ремонтувати її. Я собі представляю, той, хто коли її почнуть ремонтувати покриття, а тут вже без ремонту мереж нікуди ми не дінемося, ми не зможемо їх зробити без ремонту мереж. Ну, це буде величезні проблеми в місті Чернівцях. Я собі просто не уявляю той час, коли це все буде робитися. Сьогодні 60% громадського транспорту рухається вулицею Головною і Гагаріна. Так. І це є, ну, зупинити хоча б одну полосу для ремонту, це буде величезне навантаження на інші. Тому ми повинні за декілька років підготувати інші альтернативні вулиці для руху громадського транспорту. І потім братися за вулицю Головною. Маємо зараз таку гарну погоду, снігопадів немає, місто виграє. Звичайно, але воно виграє перш за все в опаленні, в економії енергоресурсів, але природі це дуже шкодить. Людям шкодить, ті, які сьогодні відчувають оці проблеми з тиском, з іншими речами. Ну це не природньо для нас 15 градусів 19 грудня. Для нас природньо це в районі нуля. Плюс 2, мінус 3 і так далі. Це більш природніми речами. Хоча ми радіємо сонечку кожному дню, коли світить сонечко, коли тепленько, коли немає цих проблем лишніх додаткових на тротуарах і на вулицях. Тепло можна на мітинги виходити. Я не можу вас не спитати про топ-тему цього тижня, те, що жителі Чорнівки хочуть приєднання їхнього села до Чернівців. Ваша думка. Наше місто виграє від цього. Знаєте, є у мене одне переконання, влада як така не повинна створювати конфлікти, вона повинна їх нівельовувати. На жаль, тут питання влади, яка створила цей конфлікт. Бо депутати минулого скликання дали добро Чорнівці, бо по першому перспективному плану
я це неодноразово говорив, приєднувати одне село до міста Чернівців, створювати громаду місто обласного центру і одне село, ну немає сенсу взагалі. Є сенс, коли на самому початку, коли давалося добро, щоб депутатами минулого скликання на приєднання 22 міст, сіл до міста Чернівців в цілому створювати Чернівецьку громаду, тоді воно мало сенс приєднувати одне село, ну нема змісту для Чернівців і для громади в цілому, бо ну, особливо розвитку немає. Mm-hmm. Ми сьогодні маємо Садгуру, де 2300 гектарів тільки вільних земель сільськогосподарського призначення є для розвитку ну, мінімум на 50 років вперед. Тобто це не Тернопіль, це не Івано-Франківськ, це не Харків, які повністю закриті в своїх межах, їм потрібно розвиватися. У нас ще є величезна частина Садгори, де ми можемо розвивати місто. Разом з тим, влада не повинна створювати конфлікти, тільки створила з мешканцями. Дали спочатку добро, ми дали всім добро, угу. Але більшість навколишніх сіл відмовилася про об'єднання в територіальну громаду Чернівецьку. А це село продовжує мати бажання. Єдине, що я не спілкувався вчора з мешканцями, які пікетують. Вони, до речі, прийшли на Чернівецьку територію і пікетують чи перекривають до Чернівецького сміттєзвалища. Всі говорять Чорнівське. Вони всі говорять Чорнівське, думаю, що це їхнє. Воно вулиця Чорнівська в місті Чернівцях. Воно виключне, все життя було в межах міста Чернівців, розташоване близько вулиці Чорнівській. І, на жаль, воно має місце. Я би також не хотів, бо я живу на безпосередній близькості, та в межах там півтора кілометра. На правці, як ми кажемо, від цього сміттєзвалища і також потерпає від цього. Але місто мусить, на жаль, сьогодні кудись складувати оце все сміття, яке продукується чернівчанами. І знову ж таки, задача влади робити сміттєсортувальний і сміттєпереробний завод, щоб того сміття туди захоронення було якомога менше. І та сортувальна лінія, яка встановлена в 10-му чи 11-му році, на жаль, є дуже енергоміською, і воно, ну, його можна працювати, але воно споживає більше енергоресурсів, ніж воно може дати доходів. Тому без дотації держава, знову ж таки, на рівні депутатів Верховної Ради не прийняла закон про відходи, який би дав можливість сплачувати споживачеві за тару, і ці копійки, які будуть сплачені в тарі, давати компенсацію тим же, хто переробляє, і на цьому оце зменшувати ту кількість відходів. На жаль, оцього комплексу немає. І потерпають сьогодні як чернівчани, угу. Так і найближче село Чорнівка, так. До міста Чернівців. Ще раз наголошую, що наше сміттєзвалище знаходиться в межах міста. І те, що спричинила влада оце протистояння, це не є правильно. І те, що мешканці перекривають дорогу, я теж казав, неправильно. Тому звичайно. Що треба сідати за стіл і шукати, не виходити поки ми не знайшли спільної так. мови. Але це порушення, перш за все, закону. Угу. А по-друге, це спричинило проблему для рядових чернівчан, які сьогодні вже дихають тим сміттям, яке сьогодні є. Угу. Хоча влада повинна бути готова, в тому числі і для таких речей. Мати додаткові якісь місця вивозу, може бути статися все. Там може бути, не приведи Господи, там може бути якесь загорання, там може бути якісь інші речі. Тому ми повинні мати альтернативне місце для захоронення або для вивозу також. Але ми, на жаль, не готові і над цим питанням ми не працювали. Разом з тим, я вчора казав мешканцям, добре, завтра ми, мешканці Чернівців, йдемо на територію Чорнівки, перекриваємо дорогу і не дозволяємо ввозити все з той ліс, який вирізається звичайно. Нещадними методами. Кому від цього добре? Угу. Ні, але ми повинні вже сідати за стіл і говорити, друзі, оцей ліс ми можемо взяти, бо він хворий і він старий, і ми його можемо чи на дрова, чи на деревообробні підприємства. А цей ліс якісний, ми взагалі не повинні і молодий вивозити, і рубати. Тому над цим питанням є дуже багато, що чим працювати владі, як обласній, так і міській, звичайно. Як мітингували жителі Чорнівки, ми маємо відео. Почалося все зранку вівторка. Жителі Чорнівки прийшли на сесію Чернівецької міської ради. Люди вимагали, аби депутати включили у порядок денний питання щодо приєднання їхнього села до міста. Втім, для цього голосів не вистачило. Відтак чорнівчани перейшли до більш радикальних методів. Жителі Чорнівки зібралися біля пішохідного переходу. Зараз проїзд для автівок вільний. Але як тільки на горизонті з'являється вантажівка зі сміттям, дорогу одразу ж перекривають.
Це 11-й раз, коли ми просили сесію, бо вона зібралася, проголосувала про об'єднання Чорнівки до Чернівців. Обласний центр, я так думаю, що він повинен об'єднувати села до себе. Вони повинні розширюватися. Вони завтра-післязавтра, у них не буде де будуватися. А ми є. Невдоволені люди перекрили дорогу на краю Чернівців. За цим поворотом – шлях на Чорнівське сміттєзвалище. Весь громадський транспорт проїжджає, крім мусорних машин і машин, які везуть також фекалії. Ну, бо нам смердить. Нам реально смердить. Ми ж попереджали, ми приносимо так само вибачення до жителів міста Чернівців. За перспективним планом, Чорнівку пропонують приєднати до сіл Колінківців та Топорівців Хотинського району. Втім, таке місцевих жителів не влаштовує. Ніхто нікого не запитував, нас поставили просто перед фактом. 90% людей працюють в місті. Лікарні – у місті. Всі держустанови – у місті. Нам рядишком. Автобус їде кожну годину. Тому добратися до міста за 10 гривень. І коли добиратися, якщо до Колінківців, то нам треба об'їхати пів Чернівців, щоб попасти. Якщо мені погано, я викликаю скору із Новоселиці чи з Чернівців. З Чернівців до мене приїхала скора і мене привезла в Садгору, і мене обслужили. А тут, до Новоселиці, як мені треба їхати, чи за лікарством, чи за якимось, це 60 кілометрів. За два десятка метрів чатують поліціянти. Поліція тут призначена для того, щоб забезпечити публічну охорону порядку та безпеку громадян. Тим часом мітингувальникам підвезли їжу. Ввечері їм на зміну мають під'їхати вже інші. У планах людей контролювати рух на дорозі усю ніч. У нас засіяла ялинка на Соборній площі в Чернівцях. Відкрилося офіційно різдвяне містечко. Ви були там, бачили це все, споглядали? Я з тролейбусом проїхав вздовж ялинки. Ялинка мені дуже сподобалася. Вона ошатна, хоча як щороку її привозили досить такому на непристойному вигляді була, бо вона дуже мала гілок. Але попрацювали дизайнери, попрацював трет зеленого господарства. Як би там не було важко, але вона сьогодні виглядає шикарно. Мені сама ялинка сподобалася. Різдвяне містечко, ну, треба бачити його ввечері, перш за все, коли воно засяє тими вогнями. Хоча бути повністю задоволеними, те, що я бачив вже і в засобах масової інформації, в інтернеті, які є і за кордоном, і в інших містах, хотілося б краще. Uh-huh. Бо, як я переконаний, День міста і новорічне різдвяні свята, uh-huh. ми повинні витратитися трошки більше коштів, ніж ми їх витрачаємо, uh-huh. але створити гарні, веселі, бо ми живемо один раз, і у ці свята хочеться щось красивішого, хочеться щось охайнішого, щось яркішого, ну, щось такого чудного, яке чудо, да? От щось нового. І щось відчути гарні. Це свято, так, люди свято, цього звичайно. Хочуть. Ну, до прикладу, Івано-Франківську, каток в центрі міста, ну ж гарно, так? До речі, Івано-Франківськ другий в рейтингу міст за комфортністю, так? Ну, нам ще далеко, на жаль. Сьогодні міст то в тому числі і санітарним станом не відповідає або не відповідає будь-якій критиці. Ну і те, що в різдвяному містечку ну, дуже мало якихось новизни, ну це також ну, це відмічають і люди наші, і я це бачу. Неодброєним оком видно, що хотілося б щось красивішого, щось яркішого. Яскравішого, так. Ну, будемо сподіватися, так, що будуть і зміни так, в новому році. Я вам хочу подякувати за цікаву розмову, за чіткі відповіді. Нагадаю, депутат Чернівецької міської ради Юрій Бурега був гостем програми «Після новин». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі. Дякую за запрошення.